В Одесі урочисто відкрили українсько-американські навчання «Сібриз-2016». Цього року в них беруть участь 16 країн, у тому числі Болгарія, Велика Британія, Греція, Грузія, Італія, Іспанія, Литва, Молдова, Норвегія, Польща, Румунія, Туреччина, Швеція та Фінляндія. Навчання розширило і райони своє проведення. Традиційно воно проводилось в північно-західній частині Чорного моря і на полігоні Миколаївської області. Зараз ще до навчання залучені райони південної частини Одеської області. За сценарієм, багатонаціональну операцію проведуть у кризовому регіоні, де стався спалах загрози сепаратизму. Плануємо працювати дії на морі, на березі та з повітря щодо встановлення конституційного ладу на умовній території умовної держави. Будуть проводитись заходи щодо ізоляції морського узбережжя, висадка десанту на парашютно-десантним способом та захоплення важливих об'єктів. Всього до навчань буде залучено понад 4 тисячі військовослужбовців, 25 бойових кораблів, катерів та суден забезпечення, близько 20 літаків і вертольотів, понад 140 одиниць автомобільної та бронетехніки. Олександр Візгін, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.